На Харківщині кожного тижня реєструють від 50 до 100 випадків захворювання на кір. Від початку поточного року до лікарів звернулося близько 500 чоловік. Більша частина з них – люди віком від 30 років, які не пройшли ревакцинацію у дорослому віці. Для порівняння, за весь 2018 рік захворіло близько 600 чоловік. Кір – гостре інфекційне захворювання, яке характеризується високою температурою та висипанням по всьому тілу, передається при контакті з хворими. В обласному лабораторному центрі зауважують, щеплення – єдиний можливий спосіб захисту від кору, навіть якщо вже почалась епідемія. Вся антивакцинальна кампанія, яка відбувалася у нас не лише на території Харківської області, а взагалі в Україні в цілому, також дала свій відбиток в тому, що відбулось накопичення неімунних дітей. Тобто ті, які не мають захисту вакцинального, нема в них ніякої виробки антитіл на вірус кору. Щеплення від цієї хвороби входить до переліку обов'язкових для дітей у віці 1 та 6 років. Ревакцинацію дорослим радять проводити до 30. Однак люди старшого покоління можуть зробити щеплення. У групі підвищеного ризику знаходяться студенти та представники соціальних професій. Це лікарі, вчителі та поліцейські. Р'яних противопоказань немає. Головне, щоб на момент прививання чоловік був здоров. Здається аналіз крові. Вот, и слушается, ну, спрашиваем накануне, как себя вел организм этого человека, не болел ли. Щоб перевірити наявність імунітету від кору та зрозуміти, чи потрібне щеплення, лікар призначає аналіз крові на кількість антитіл, спроможних протистояти вірусу. В обласному лабораторному центрі таке дослідження коштуватиме 47 гривень. Щеплення можна зробити більше, ніж у 400 кабінетах закладів охорони здоров'я первинної ланки. Використовується вакцина Priorix з бельгійського виробника. Станом на сьогодні Харківський район повністю забезпечений вакциною до кінця поточного кварталу, і та найближчим часом ми очікуємо ще одну поставку вакцини. Наталя вирішила зробити щеплення, тому що раніше вже вакцинували її дітей. В новостях дуже багато розказують про те, що збільшується епідпорог, і що кори, дуже багато заболівших. Самочувствие замечательне, і навіть болі не було, абсолютно не больно. Лікарі попереджають, підвищення температури та почервоніння місця ін'єкції – це нормальна реакція організму дорослих та дітей. Якщо ж висока температура протягом тривалого часу важко збивається, з'являється тремтіння в суставах, блідість, нудота – слід звернутися до лікаря. Аліка Піхтерева та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».